Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Вчора, 26 квітня, в Україні вшановували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. У Миколаєві громадськість зібралась біля пам'ятника «Скорботний янгол Чорнобиля». Ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС стоять трохи осторонь. На камеру не говірки. Розповідають, що згадувати ті часи не дуже хочеться. Олександр Ковалевський тричі був у зоні ураження, як пожежний у складі 2-ї пожежно-рятувальної частини. Кожне відрядження тривало півроку. Каже, поїхав у зону, бо вважав, що чинить правильно. Як мовиться, запропонували, то треба їхати, порятувати батьківщину все-таки. Я співчуваю тим людям, які все-таки там були, які стали інвалідами, як наслідок, які втратили своїх рідних. Тепер на пенсії. Весь цей час, як інші ліквідатори, борються з іншим ворогом – хворобами. Отримана доза радіації забирає не тільки здоров'я, а й поступово життя. Я приймав організацію, приймав 10 тисяч осіб, а сьогодні 6490 осіб разом з дітьми, разом усіх категорій. Це питання таке. Із 2,6 постраждалих в Україні сьогодні в нас ліквідаторів 204220 осіб. Мінімальна пенсія 1500, що лежить чоловік? Мінімальна пенсія 1500, що лежить хворий, ліки дорожчі. Для лікування дають 63 мільйона по всій Україні. Що можна лікувати? На мітингу представники влади обіцяли ситуацію виправити, зробити все можливе, аби повернути втрачені чорнобильцями кілька років тому пільги. До речі, 19 квітня Верховна Рада спробувала проголосувати це питання, але його підтримало лише 190 народних обранців. Тож ліквідаторам та тим, хто має статус чорнобильця інших категорій, залишається лише покласти квіти та чекати на виконання обіцянок. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тріщини на стінах, проваля під фундаментом і стеля, що протікає. В такому стані перебуває новобудова на вулиці архітектора Старова, 14Б. Багатоповерхівку забудовник здав в експлуатацію 1,5 роки тому за програмою молодіжного кредитування. Однак вже зараз мешканці побоюються. Кредити їм залишаться на більш тривалий термін, аніж квартири, за які їм сплачувати ще понад 25 років. Володимиру Сіряченку 29. Чоловік має дружину та 2 дітей. До програми молодіжного кредитування житла потрапив 5 років тому. 2 з них живе в новій квартирі. До новобудови в'їхали одразу. Щойно багатоповерхівку здали в експлуатацію. Перші проблеми розпочались, як здали будинок. На тривалий час ремонтували вже утеплення. Тріщини утепленнями йдуть. Були проблеми з вентиляцією, але у мене це вирішилось просто ремонтом вікон, доопрацюванням. У Володимира кредит на 30 років. Чоловік каже, що квартально вносить гроші за житло. Однак постійно доводиться щось доробляти після забудовника власним коштом. Та недоліки не лише в окремо взятих квартирах. Є проблеми, які матимуть наслідки для всіх мешканців. Наприклад, котлован, що утворився під вимощенням біля будинку. Власники квартир підозрюють про рахунках під час будівництва саме організацію підрядника. Тому ініціювали загальні збори. На них запросили представників міської влади, фірми забудовника і навіть прокуратуру. І не видно було. Видно було. Я думаю, там все було чудово. І зрозуміло, чого воно сиплеться. Тобто те, що нас зібралось тут сьогодні багато людей різних структур, це дуже добре. І гадаю, це нам допоможе. І гадаю, ось воно майбутнє руйнування. В свою чергу директор МЖК «Миколаїв Молодьбуд» каже, про претензії від мешканців будинку напряму чує вперше. До цього жодного листа чи скарги очолювальним ним організація не отримувала. Взагалі-то в нормальних відношеннях потрібно звертатись безпосередньо, і раніше це було, безпосередньо до будівельників. Щоб не збирати ось так все місто, можна було до нас. Якщо б ми сказали, що ні, нічого не будемо робити, ну тоді зрозуміло. А ще запевняє, всі недоліки готові усунути коштом забудовника, якщо експертиза доведе. Проблеми в багатоповерхівці з'явились через провину МЖК «Миколаїв Молодьбуд». Зібрати фахову комісію запропонували заступник міського голови Юрій Андрієнко та депутат міськради Олексій Лєпішев. Люди дорожать своїм майном. Тому їм треба допомагати. Потрібно не допускати таких помилок в майбутньому при будівництві. Дольовому будівництві, як було тут. Щоб ми потім шукали, проводили роботу над помилками.
Комісія має розпочати роботу протягом 2 днів. Про результати повідомити не пізніше, аж за місяць. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок новин завершено. Зустрінемось з вами вже о 13:30. Тож обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.